кінець року не завада. Зокрема, мова йде про реалізацію коштів із державного бюджету, які були виділені у 2017 році об'єднаним територіальним громадам на інфраструктуру. ОТГ із цим завданням впорались на 99%. Ми бачимо і реконструкцію, і будівництво, і капітальний ремонт приміщень соціально-культурної сфери. Великий капітальна вага цих коштів спрямована на електрифікацію новозбудованих вулиць і старіших вулиць, на будівництво і реконструкцію доріг місцевого значення. І завдяки цим коштам ми бачимо надходження і поповнення капіталу комунальних підприємств. Я маю на увазі це придбання техніки, комунальної, спеціальної техніки в наших об'єднаних громадах, які залучаються і потім ефективно використовуються і нарощуються таким самим доходи. Похизуватися об'єднані територіальні громади можуть і перевиконанням власного бюджету. Надлишок коштів складає майже 30 мільйонів гривень за минулий рік. І ці гроші громади можуть використати на власний розсуд, тобто на свій розвиток. Це той ресурс, який наші громади, це тільки по власних надходженнях, які можуть використати потім на якісь додаткові свої ресурси, на здійснення своїх власних повноважень, на виконання проєктів, на умови співфінансування по якихось коштах з державного бюджету, по трансфертах, можливо, навіть і з залученням якихось міжнародних фінансових організацій. Експерти із децентралізації зазначають, 2017 рік для ОТГ був успішним. За слова, на Рівненщині нині нараховується 25 об'єднаних територіальних громад. І всі вони сподіваються, що 2018 рік відкриє для них ще більше можливостей для облаштування свого добробуту. Вікторія Бондар, випуск новин.